Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні буде рецепт піци з морепродуктами. Я знаю, що багато людей таку піцу не вважають смачною, але моя задача на сьогодні вас переконати в іншому. Піцу починаємо готувати з чого? А вже ж з тіста. По цій кількості інгредієнтів тісто виходить дуже ніжним та смачним, і спробуйте ви приготувати. В миску просіємо борошно і додаємо сіль, окремо в склянку наливаємо теплу воду, але не гарячу, додаємо трішки цукру та сухі дріжджі. Чекаємо, поки вони почнуть працювати. Як це зрозуміти, запитаєте ви, а я вам скажу. Як тільки з'явиться піна на поверхні води, то вливаємо цю рідину до борошна. Замішуємо далі м'яке тісто, в кінці додаємо оливкову олію і залишаємо тісто підходити десь на годину. Поки тісто підходить, швиденько готуємо соус. Соус буде по типу бешамель, тільки замість молока ми використали вершки і не додавали мускатний горіх. А так все дуже просто. На пательні обсмажуємо борошно на вершковому маслі декілька хвилин, тільки щоб борошно не підгоріло. Далі додаємо вершки і весь час помішуємо, щоб не утворились грудочки. Далі солимо та перчимо за смаком і додаємо спеції, без яких неможливо уявити піцу. Це базилік та орегано. Як соус став в консистенції сметани, то він готовий. Далі що? Правильно, натираємо сир. Обов'язково беріть моцареллу, а інший беріть за своїми вподобаннями. Також до морської піци чудово смакують оливки. Щодо морепродуктів, то тут те, що кому сподобається. Ми знайшли морський мікс, який складається з кальмара, креветок та мідій. Найголовніше – це беріть їх сирими і на піцу викладаємо їх теж сирими. Поки вона буде випікатись, то всі інгредієнти повністю приготуються, але не будуть резиновими, як після варіння. Залишається тільки вимішати тісто до такої консистенції, щоб воно розтягувалось, але не рвалося. Це приблизно 10 хвилин. Цього тіста вистачає на 2 середні піци. Далі ми його розкатуємо тонко, робимо бортики, змащуємо соусом, викладаємо спочатку сир, а потім вже морепродукти. Це для того, щоб випаровувалась зайва вода.
Випікаємо за найбільшої температури, яку може видавати духова шафа, десь приблизно 5 хвилин. Але ви все зрозумієте по кольору тіста. Далі витягуємо, посипаємо оливками та поливаємо лимонним соком. Я вас запевняю, це дуже смачно, і за такий рецепт можна і лайк поставити. І як завжди, усім смачного!